Вранці я дізналася, що тут стоїть бульдозер і щось відбувається. Я коли приїхала, я побачила прес-конференцію пана Нищука і представників музею Майдану, які, власне, торжественно заявляли про початок будівництва музею Майдану. Я запитала, чому саме сьогодні і чому саме зараз. Ну, звичайно, я отримала масу критики, що вже 5 років і далі вже не можна і так далі. До чого тут слідчий експеримент, якщо вже 5 років не відбувається нічого, Генеральна прокуратура в усьому винна. Ну, власне, я висказала свій протест тільки тому, що дайте закінчити слідчий експеримент. Дайте відтворити всі події так, як вони відбувалися в 2014 році. Обстановка вся не має змінюватися. Тому якщо розбирають брущатку або там встановлюють паркан, це вже іскаження тих подій, які були 2014 року. І тому, коли говорять про те, що це вже не важливо і без брущатки можна провести слідчий експеримент, так можна, але це не буде правильний слідчий експеримент, і він не відтворить тих правильних елементів, які потрібні для встановлення власне всіх доказів, для правильної картинки. І от якраз там є хрестик, ну тобто ми фарбою встановлювали місця там розташування Беркуту і розташування Олександра Плеханова. І це важливо. Якщо розбереться це все, ми не відтворимо потім. І нам потрібно для відтворення цієї картинки, нам потрібна та обстановка, яка була станом на 2014 рік. Я розумію, що будівництво музею Майдану важливе, але ну чекайте, ви ж також 5 років нічого не робили, там чи 2 роки, чи будь-скільки років. Ну не потрібно звинувачувати одну сторону, не вивчивши історію іншої.